катер рушив з акваторії Миколаєва в бік Нової Одеси. Під час нерестової заборони не можна рибалити з човнів. Дозволено лише з берега на вудку з одним чи двома гачками. Плавзасобів на шляху патруля не видно. Поліцейські шукають заборонені знаряддя лову. Візуально та кішкою, або як її ще називають, тралом, є перша зачеплена сітка. Сітка месинова, десь приблизно 30 мм. Бачите, яка старанька, дуже мілка. Рибу вивільняють та відпускають назад у воду. До цієї сітки прив'язана ще одна, іншого типу, під іншу рибу. Діставши другу сітку, інспектори виявили ще третю. Ось, дивіться, зняли три сітки, зв'язані між собою. Відшкольних від 30 до 55. Вони були зв'язані між собою. Ось у нас, наприклад, 32 вічко, ось 30, а ось 55. У двох сітках була тарань, а в одній в цій сітці 55 був тільки один карась. Катер оснащений ехолотом з вбудованим навігатором та іншим необхідним обладнанням. Допомагає нам орієнтуватися на воді у нічне время суток, а також, як ви бачите, ми бачимо глибини, сканируємо дно для того, щоб виявляти знаряддя лова, які заборонені. Вверх за течією тралом чіпляють ще одну сітку. Оскільки вся риба, а це окуні, в ній жива, скоріш за все сітку посипали вночі, говорить інспектор рибоохоронного патруля Олександр Щербина. На сітці можна побачити ікру. Це він вже нерестився, скинув її. Зараз ми її попробуємо змити, щоб вона в сітці не була. Ну так давай. Ну тобто мальок буде з нею? Думаю, так. Да. Ми побачили сьогодні на власні очі, що такі рейди вони дуже корисні, так як ми вилучили більше 300 метрів сіток з південного бугу. Тому це дуже корисно для біоресурсу. Такі рейди будуть здійснюватись по декілька разів на добу в різних водоймищах і в різних річках Миколаївщини. Весняна нерестова заборона діє на південному бузі з 5 квітня до 25 травня, на Інгулі з 1 квітня до 30 травня. Сітки будуть перераховані, складені акт безхозного майна, власник якого не встановлено, так як порушника не вдалося затримати. В сітках приблизно риби на 200-250 тисяч збитків. Якщо б під час цього рейду було б виявлено ще людину, то було б відкрито кримінальну справу за статтею 249 частина 1, яка за собою тягне обмеження волі до 3 років. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.